Державне свято, народжене життям, яке знаменує початок двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Ці події залишили глибокий слід в історії та відкрили вікно можливостей для України. У Кам'янському біля пам'ятника героям вшанували пам'ять загиблих за незалежність. Прийшов до пам'ятника і батько загиблого Максима Самойловича. 36-річний чоловік був командиром військового підрозділу на Донеччині і героїчно загинув під час ворожого обстрілу у 2016 році. Батько розповідає, відтоді у родині щороку відзначають дві дати – день народження сина та День гідності та свободи. Для нас цей день знаменателен тим, що син погиб, захищає родину, да, Україну, а Україна – це независимое свободное государство. И сегодня мы отмечаем этот праздник, День свободы и гідності, да, нашої країни, за яку вона дала свою життя. Прийшла на урочистості пані Тамара. Каже, в далекому 1989 році переїхала з Азербайджану до Донецька. Жахи війни бачила на власні очі. Впевнена, герої, які боронять країну, назавжди в людській пам'яті. Мені це близько. Я видела, как люди погибают, я видела, как люди, не щадя себя, ради своей, это, как сказать, свободы и за свою землю, они старались отдать все то, что они могут отдать. Это свое здоровье, свой вклад внесли в освобождение своей земли. Хочу сказать, что такие ребята... Они очень, конечно, много потеряли в этой жизни, но мы их никогда не забудем. Квіти до пам'ятника героям поклав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Хочеться сказати, щоб такі события у нас в стране більше ніколи не повторялись, щоб наша страна двигалась, скажем так, в правильном направлении и нам остається тільки пам'ятати і чтити своїх героїв. Після урочистостей очільник міста передав 133-му батальйону комплект зимової гуми для службової автівки. Справа в тому, що зараз резина стоїть літня і вона вже трошки підношена. А зима, коли виконуєш бойові завдання, їздиш, ну, по Донецьку, все рядом, все таке інше, якось так буде більш спокійно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».